Всім привіт! Сьогодні будемо готувати неймовірні булочки зі штрейзелем з дуже смачною карамельною начинкою. Для тих, хто не в курсі, штрейзель – це така хрумка крихта з цукру, борошна та масла, яка додає будь-якій випічці особливу родзинку. І ці булочки не є виключенням. Далі у відео детально покажу і розкажу всі нюанси їх приготування, так що навіть новачок з легкістю з цим впорається. Тож, кого зацікавило, це відео для вас. Готуємо! Для початку приготуємо опару. Для цього в глибоку тарілку вливаємо тепле молоко 200 мл. Воно повинно бути ледь теплим, ні в якому разі не гарячим. До молока всипаємо 7 г сухих дріжджів або 20 г пресованих. Та ще додаємо 1 столову ложку цукру із загальної кількості. Тепер перемішаємо все вінчиком, для того, щоб дріжджі та цукор швидше розчинились в теплому молоці. Температура молока має бути не більше 30 градусів, інакше дріжджі запаряться і тісто у вас просто не зійде. Зараз накриваємо рушничком і залишаємо в теплому місці на 15 хвилин. Знімаємо рушничок і бачимо, що на поверхні молока утворилась пінка-шапочка. Це значить, що дріжджі якісні і гарно піднімуть наше тісто. До опари вбиваємо 2 цілих яйця та 1 білок. Яйця обов'язково мають бути кімнатної температури, так само, як і решта інгредієнтів для дріжджової випічки. Тому обов'язково заздалегідь яйця та масло дістаньте з холодильника. Жовток, що залишився, ми використаємо пізніше для змащування булочок. Обов'язково його накрийте плівкою чи пакетиком, щоб він не завітрювався і не засихав. Слідом всипаємо цукор 80 г. Та перемішуємо вінчиком до однорідності та поєднання всіх компонентів. Далі нам знадобиться 550-600 г борошна. Починаємо його додавати в тісто невеликими порціями і після кожного разу перемішуємо. Спочатку можна вінчиком, поки тісто ще рідке, а по мірі того, як воно ставатиме густіше, будемо допомагати собі лопаточкою або можна ложкою. Борошно в мене вже просіяне. І взагалі для дріжджової випічки рекомендую завжди його просіювати. Так воно насичується киснем і вироби з нього будуть пухкішими. Ну і плюс, якщо десь в борошні присутні зайві домішки, то вони залишаться наситі, а не попадуть в тісто. Наступну партію борошна додаємо лише тоді, як попереднє повністю вмішалось. Так ми регулюємо консистенцію тіста та не забиваємо його борошном, адже від цього напряму залежить пишність майбутніх виробів. Коли тісто стає густішим, для зручності викладаємо його на присипану борошном робочу поверхню та продовжуємо вимішувати вже руками. Орієнтуємось на консистенцію. Тісто має вийти дуже м'якеньке, приємне на дотик та злегка липкувате. Ну і потроху підсипайте борошно і продовжуйте вимішувати, якщо ви відчуваєте, що тісто ще занадто липке. Але пам'ятаємо, тісто має бути злегка липкуватим, тому борошном зайвий раз його не забивайте. Загалом, щоб досягнути необхідної консистенції тіста, мені знадобилось 550 г борошна. На цьому етапі ми додаємо сюди дрібку солі. Вона має бути дрібна і вмішуємо її в тісто. Чому ми додали її саме зараз? Відповідаю, сіль негативно впливає на дріжджові культури, і тому вони гинуть одразу, так і не почавши працювати, якщо додати її надто рано. Тому при роботі з дріжджовою випічкою сіль додають майже в кінці і вмішують її вже в готове тісто. Останнім будемо додавати вершкове масло 80 г. Як я вже казала, воно обов'язково має бути м'яке, кімнатної температури. Його ділимо приблизно на 3 частини і поступово по шматочку вмішуємо в тісто. Цей процес на перший погляд трохи складний, так як при додаванні масла тісто одразу починає липнути та ковзати в руках та по робочій поверхні і здається, що воно ніколи не вмішається. Але вже через декілька хвилин можна побачити, що тісто ввібрало в себе повністю все масло. Воно стає дуже м'яким та приємним на дотик. Наступний шматочок масла починаємо вмішувати тільки тоді, як попередній повністю вмішався, і так до закінчення масла. Взагалі існує правило, що в дріжджове тісто краще додавати не розтоплене, а саме м'яке вершкове масло і вмішувати його в самому кінці, так як розтоплене масло погіршує структуру тіста і робить його не таким пухким. На цьому етапі я вже вмішала повністю весь шматочок масла.
Тісто ще доволі липке та прилипає до рук і до столу. Після цього тісто потрібно повимішувати руками ще хвилин 5, можна навіть 10. Так в ньому краще розвинеться клейковина і готові вироби будуть пухкими і волокнистими. Якщо маєте кухонний комбайн, то звичайно тісто можете замішувати в ньому. Інгредієнти додавайте в тому ж порядку, що й при ручному замісі. Орієнтуйтесь на робочу поверхню. При якісному замісі вона повинна залишитися чистою, без шматочків налипшого на ній тіста. Саме тісто до столу вже не прилипає. Збираємо його в мішечок, загинаючи краї до центру. І все. Тісто готове. Воно надзвичайно м'якеньке, приємне на дотик, не прилипає до рук і в той же час не забите зайвим борошном. Підготуємо глибоку миску, яку попередньо необхідно змастити олією чи вершковим маслом. Викладаємо сюди наше тісто. Зверху накриваємо плівкою та рушником і прибираємо підходити в тепле місце без протягів на 1 годину. Я ставлю в духовку при 30 градусах. Для начинки я буду використовувати домашню карамель. Вона, до речі, без вершків, на молоці. Посилання на її рецепт зараз на екрані та в описі під відео. А взагалі в начинку можна використати будь-який джем, варене згущене молоко, шоколадну пасту або навіть свіжі ягоди. Через годину дістаємо наше тісто. Знімаємо рушничок та плівку. За цей час воно дуже гарно підійшло та збільшилось в об'ємі приблизно в 2,5 рази. Робочу поверхню присипаємо борошном та викладаємо сюди тісто з миски. Коли воно гарно вибродило, то легко само з неї випадає. Зараз злегка обминаємо його руками та випускаємо бульбашки повітря. Збираємо від країв до центру. Перевертаємо та злегка округлюємо. Тепер необхідно його поділити на плюс-мінус однакові частини. Для цього зручно використовувати кондитерський шпатель або ж просто гострий ніж. Спочатку ділимо тісто на 4 частини. І далі кожен шматочок ще ділимо на 3. Всього повинно вийти 12 шматочків тіста. Також не пошкодуйте поставити вподобайку під цим відео та підписатись. Буду вам дуже вдячна. Тепер з кожного шматочка необхідно зробити кульку. Збираємо краї до центру, ніби в мішечок. Гарно защіпуємо та перевертаємо і округлюємо руками, ніби підтягуючи тісто. І в нас виходить ось така гарненька кулька. Готові кульки викладаємо на присипану борошном поверхню та накриваємо зверху плівкою, щоб вони не завітрювались. Залишаємо так на хвилин 10, щоб розслабилась клейковина. І далі можемо приступати до формування булочок. Злегка присипаємо стіл борошном, беремо кульку з тіста і перевертаємо її швом догори. Руками притискаємо і розпластуємо до того розміру, щоб вмістилась начинка, і потім зручно було заліпити краї. В центр викладаємо чайну ложечку начинки або декілька ягід. Якщо використовуєте свіжі ягоди, то попередньо змішайте їх зі столовою ложкою кукурудзяного крохмалю. Він прибере зайву вологу і весь сік з ягід залишиться всередині та не витече назовні. Міцно защіпуємо краї тіста, збираючи їх ніби в мішечок. Перевертаємо та округлюємо. Ось такі гарнюні колобки у нас виходять. Далі нам знадобиться деко або кругла форма, в якій ми будемо їх випікати. Діаметр моєї форми 25 см, але можна взяти більшу. Застеляємо її пергаментом, попередньо його зім'явши. Так він краще приймає форму. Ну і плюс з пергаментом булочки точно до неї не пристануть, якщо раптом десь витече начинка. Викладаємо булочки в форму трохи на відстані, так як при розстоюванні та випіканні вони ще збільшаться в розмірі. В мене в одну форму вони всі не вмістились, тому я взяла ще одну форму діаметром 20 см. Накриваємо їх плівкою та рушничком і прибираємо в тепле місце ще на 30 хвилин. А поки булочки підходять, приготуємо хрустку крихту. Для цього в мисочці змішаємо 2 столові ложки цукру та борошна. Додаємо 20 г холодного вершкового масла, порізаного на кубики. І руками все перетираємо до утворення крихти.
Головне робити це швидко, щоб масло не встигало танути від тепла рук. Ось така крихта повинна вийти. Далі жовток, який ми залишали, змішаємо зі столовою ложкою молока. За цей час булочки гарно піднялися та збільшилися в розмірі. Змащуємо їх зверху жовтком для красивого рум'яного кольору. А якщо хочете, щоб ваші булочки були матовими, то можете взагалі їх нічим не змащувати. Зверху кожну булочку посипаємо штрезельною крихтою. Так вони вийдуть ще цікавішими з хрумкою скоринкою. Ставимо випікатися у розігріту до 180 градусів духовку. В мене режим верх-низ плюс конвекція, можна просто верх-низ, на 20-25 хвилин до золотистого відтінку. Булочки готові, в моїй духовці вони випікались 25 хвилин. Погляньте, які вони гарні та рум'яні вийшли. Залишаємо їх до охолодження, адже гарячу випічку щойно з духовки, як ви всі вже напевно знаєте, їсти не можна та навіть шкідливо. Хоча іноді дуже хочеться. Особливо важко встояти перед їх ароматом. Взагалі таке дріжджове тісто універсальне і підійде до будь-якої здобної випічки. Вироби з нього виходять неймовірно пухкими, повітряними, а саме тісто можна розбирати на волокна. І щоб там не казали, для мене домашня випічка найсмачніша. Так що зберігайте собі в скарбничку рецептів. Також буду рада вашим відгукам в коментарях. Готуйте з душею та любов'ю. Вдалої вам випічки і до зустрічі у наступних відео.